всі, хто гарно поводився. Капітан Миколай запрошує у круїз до міста корабелів. Тільки спершу вподобайка. Мало хто знає, що я не лише цукерки під подушку ховаю. Здавна святий Миколай був помічником у біді та покровителем моряків. І на честь цього трудоголіка назвали прекрасне місто на річках Інгул та Південний Буг – Миколаїв. Російська пропаганда любить розказувати баячки про добру імператрицю, що начебто заснували Миколаїв у дикому полі. Але життя на цих землях кипіло ще до того, як на болотах звели Москву. Це залишки древнього кіммерійського міста. Кімерійці – кочівники, що жили тут ще в часи легендарної Трої та єгипетських фараонів. Згодом на цих землях господарювали скіфи, греки і предки українців – анти. А у кінці 14 століття – литвини, від яких лишилася назва місцевості – Вітовка. Далі тут верховодили козаки-запорожці. Цікаво, що слово «шаровари», які вони так любили, прийшло від скіфів і означає просто «штани». І аж у часи воєн із османами, коли в Російській імперії постала потреба у флоті, тут звели першу корабельню, тобто корабельний завод. А за рік з'явилося і саме місто – Миколаїв. У наступні 100 років усе життя Миколаєва крутитиметься навколо суднобудування, а саме місто стане штабом Чорноморського флоту. День добрий! Здоровечка! Кальмера! Гутен так! Яких тільки мов тут не звучало. З відкриттям порту у місті корабелів вирує торгівля, а іноземці їдуть сюди шукати щастя долі. А ось і дитинчата миколаївських заводів. Вітрильники, пароплави, крейсери, підводні човни, ракетні катери, риболовецькі судна, танкери, авіаносці. Пливи, моя рибко. Вау! Та це ж якірний камінь античних греків! Цей та ще 8000 корабельних експонатів можна побачити у єдиному в Україні музеї суднобудування і флоту. А це місцева астрономічна обсерваторія, одна з найдавніших в Східній Європі. У давнину тут складали карти для мореплавців, а в наші дні досліджують ближній космос. Хлопці, коли там ретроградний Меркурій? Збереглися в Миколаєві і будівлі в стилі італійського ренесансу. Ось тут, на Південному Бузі, стоїть найстаріший яхт-клуб в Україні. Вася каже, що тут топовий зоопарк, і запрошує всіх у гості. А почалося все із акваріуму міського голови Леонтовича в далекому 1901 році. Місцеві люблять засісти під вербами із вудкою. Воно й не дивно, адже місто буквально лежить в обіймах Південного Бугу, Інгулу та Дніпровсько-Бузького лиману. Прогулюючись містом, можна побачити старовинні гармати, маяки сиверсів, скульптури левів, шпиль адміралтейства, а також помилуватися розвідними мостами і вітрильними регатами. Миколаїв волів би отримати відзнаку за корабельні заслуги, та доля розпорядилася інакше. Перші дні повномасштабної війни, ДРГ, висадки десанту і тяжкі бої за аеропорт. Але корабели залишились на плаву і навіки стали героями України. За іронією долі, саме тут, на Миколаївському заводі, дали життя крейсеру «Москва». Ай-яй-яй, як низько впав російський флот. А ми, миколаївці, попливемо далі у світле майбутнє без Русі. Дізнайся більше про героїчний Миколаїв у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.